У Мелітополі поліція провела масштабну операцію. Протягом кількох днів затримали 25 осіб. Усі вони члени одного угруповання, яке підозрюють у дестабілізації обстановки у місті. Про це написав у Фейсбуці міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. З березня зловмисники тероризували місто, підпалювали аптеки і торговельні намети, грабували та викрадали людей. Під час обшуків у них вилучили зброю, боєприпаси, шоломи, маски, підроблені номери авто і навіть перуки. В СБУ вважають, що цією злочинною діяльністю керували з Росії. У співучасті підозрюють і колишніх народних депутатів. Справу порушили за статтею «Державна зрада».